Якщо державне майно по цим договорам знаходиться на тимчасово окупованій території, вони були звільнені від орендної плати. Є тільки пільга зменшення авансового внеску. Є підприємці, є просто не обов'язково підприємці, люди, які хочуть задонатити. Ну, як ми допомагаємо ЗСУ, так і допомогти орендарям. Держава від оренди державного майна отримала 2,3 мільйона гривень. Пані Владиславо, сьогодні будемо говорити про державне майно і, власне, що з ним сьогодні можна робити. Приватизувати, здавати в оренду і чи змінилися правила. Одразу хочеться розпочати з того, що на сьогодні з державним майном, хто його може орендувати. Якщо державне майно знаходиться на території підконтрольної України, то його можна здавати в оренду. Звісно, з початком війни відбулись певні зміни щодо оренди, до приватизації, всі аукціони були відмінено. Але згодом держава розуміє, що треба бізнесу працювати, треба підтримувати економіку. Тому вже в 2022 році, з червня, оренда відновилася, а приватизація почала відновлюватись з вересня 2022 року. Ну, по приватизації там є певні такі зміни, бо приватизація відновлюється не по всій країні. Якщо ми кажемо про нашу Запорізьку область, то поки вона стоїть на паузі. На сьогодні хто може орендувати? Це можуть бути приватні особи, підприємці, хто саме? Ми працюємо зі всіма. Це можуть бути і фізичні особи, і юридичні особи, і громади до нас звертаються, установи. Тобто будь-хто. Фонд держмайна ще у мирний час розробив сайт, називається «Оренда.gov.ua». Він дуже зручний, він відкритий, він працює. І, в принципі, будь-хто може зайти на цей сайт, обрати. Там є весь перелік майна, які вакантні до оренди, можна подивитися і вибрати собі об'єкт, там, про нього дізнатись більш, все більш детально. І також на цьому сайті є ще такі, знаєте, більш частіше зустрічаємо запитання-відповіді. З урахуванням того, що триває повномасштабна війна вже понад рік, чи дійсно люди звертаються і хочуть орендувати, і чи змінилися правила? Наші підприємці у Запорізькій області звертаються, ті, хто можуть продовжити свій бізнес, це дуже гарно, тому що нам треба підтримувати економіку, ми повинні допомагати ЗСУ і перемозі, як можемо. Да? Кожен, як кажуть, кожен на своєму місці. І, звичайно, умови оренди у воєнний час були змінені, щоб потенційним орендодавцям і які вже є орендодавцями до війни, було зручно орендувати. Якщо по діючим договорам є така основна, я б сказала, льгота, це така от пільга для орендодавців, які договори були укладені до війни, до 24 лютого 2022 року. Тобто, якщо державне майно по цим договорам знаходиться на тимчасово окупованій території, вони були звільнені від орендної плати і наразі теж ця пільга продовжує діяти. Щодо майна, яке знаходиться на підконтрольній території на Україні, теж було звільнення, але воно тривало до 1 жовтня 2022 року. І наразі вони мають таку пільгу 50% скидки відсотків. Це по діючим договорам, це тільки по діючим. А для нових орендарів, для того, щоб нашим підприємцям було більш зручно укладати нові договори, трошки змінили теж умови. По-перше, от оголошення і проведення аукціонів, які наразі добре, що тривають по оренді у нас в Запорізькій області. Терміни скорочено. Якщо у мирний час це було 35 днів, то наразі держава розуміє, що треба запускати бізнес-процеси, не зупиняти, то період від 5 до 15 днів становить, тобто більш зжати. Також важливо зазначити, орендна плата, авансовий внесок зменшено для нових орендарів до однієї орендної плати в місяць. Ті, хто орендують, поки йде воєнний час, договори автоматично подовжуються. Ну і звісно, якщо є заява орендаря і він прийняв рішення розірвати, може розірвати, нема питань. Якщо заяву не подав, він може не переживати за це. Договори будуть подовжені до кінця воєнного стану плюс 4 місяці. От потім уже треба буде заява або завершити договір, або продовжувати там далі.
пільга на оренду діє лише для тих, хто буде тільки укладати договір, так, про оренду? Скидка 50% – це дії по діючим договорам, які вже укладені, тобто люди попали, можна так сказати, на ризик, на війну, і щоб вони все ж таки подовжили відносини з державою, є така пільга 50%. А ті вже підприємці, які осознано, скажімо так, наразі орендують, участвують в аукціонах, для тих орендна плата, ну, яка вже там відповідно від кожного об'єкта, яка складеться. Ну, це вони бачать уже осознано. Можуть? Можуть. Не можуть. Вони в аукціоні не участвують. Є тільки пільга зменшення авансового внеску і терміни. Якщо вони прийняли, то ми не будемо затягувати процес, він більш таки буде зжатий. А якщо, наприклад, майно, яке вже було в оренді так, до початку повномасштабної війни, і зараз опинилося на тимчасово окупованих територіях, але, наприклад, орендатор виїхав так на територію підконтрольну Україні. Як далі бути, якщо в нього, наприклад, закінчується термін оренди? Він автоматично просто закінчується, він має подовжувати. І що з тим майном? Воно далі буде рахуватися, що перебуває в оренді? Дивіться, якщо майно на тимчасово окупованій території, то, як я вже казала, на період воєнного стану воно автоматично подовжується. Якщо орендар має змогу, він виїхав, але в нього є завжди з нами контакти, він може розірвати. Якщо ми розуміємо і ми, і орендар, у нас немає доступу, він теж не розуміє, що з майном, ми чекаємо деокупації, тоді вже будемо аналізувати. Враховуючи те, що оренду він не сплачує, в принципі, це вже рішення безпосередньо підприємця, воно може бути оренда подовження. А далі вже чекаємо деокупації, далі буде бачити. Фонд держмайна зробив таку платформу на оренда.gov.ua, називається «Оренда-допомога». На цій платформі, якщо орендар потребує допомоги фінансової, да, грошової, він може оставити заявку і далі чекати, можливо, хтось, ну, зможе там допомогти. Або навпаки, є підприємці, є просто не обов'язково підприємці, люди, які хочуть задонатити, ну, як ми допомагаємо ЗСУ, так і допомогти орендарям, бізнесу. Він може вибрати будь-який об'єкт і сам вирішити, який об'єкт він буде донатити. От така є у нас дуже нагода. Від початку повномасштабної війни і від початку 2023 року чи проводяться аукціони і скільки охочих бере в них участь і, власне, чи люди звертаються, аби дійсно орендувати майно? В цьому році, в поточному, 23-му, вже оголошено 10 аукціонів, тобто учасники, там 2-3 учасника звертаються. В принципі, за 5 місяців поточного року держава від оренди державного майна отримала 2,3 мільйона гривень. Це тільки від нашої області? Так, да, чи тільки, ну, ви розумієте, навіть місто Запоріжжя і Запорізький район, бо тимчасово окуповані, вони ж звільнені. Тому, в принципі, да, небагато, але я вважаю, це активність вже налагоджується, якщо то можна так сказати. Дуже багато підприємців звертаються, шукають оренду. На сайті на нашому оренда.gov.ua безпосередньо до нас приходять у наше управління, бо, будь ласка, можна приходити, якщо щось незрозуміло, ми завжди проконсультуємо. Звертаються і, власне, хочуть орендувати це як юридичні особи, так і фізичні? Частіше підприємці, звісно. Ну, фізичні особи теж, тому що офіси, дуже зараз нагальне таке питання, майно, яке у мирний час не дуже користувалось попитом, от перші поверхи, да, підвали, а наразі вже питають, є таке майно, ми його готовимо. Так. Тобто навіть тенденції змінюються? Да, змінюються, так, да, ви вірно кажете, змінюються. А якщо говоримо про державне майно, яке знаходиться в оренді на територіях підконтрольній Україні, але ці території, наприклад, обстрілюються, і та сама ситуація, якщо, наприклад, орендар або перебуває на тих територіях, або, наприклад, виїхав, якось тут бути, він має сплачувати і далі за оренду, орендувати, власне, чи він також може припиняти? В період воєнного часу, якщо договори були укладені до 24 лютого 2022 року, вони автоматично подовжуються, поки воєнний стан, всі договори, можливі, активні, бойові, тимчасово окуповані, це не важливо. Договори всі подовжуються до кінця воєнного стану плюс 4 місяці.
якщо орендар не виявив якесь там своє власне бажання. А якщо така ситуація, оскільки розуміємо, що окупант продовжує руйнувати так безпосередньо Запорізьку область і інші області в Україні, якщо така ситуація, що державне майно, яке знаходиться в оренді, так або потенційній оренді може бути, воно було зруйноване обстрілами внаслідок обстрілів окупантів. Ось тут, наприклад, чи обліковуєте таке майно, чи це вже інші структури займаються? І що в такому випадку робити орендарю? Чи має він вам повідомляти, звертатися? В кінці грудня 2022 року фонд держмайна з Міністерством економіки розробили методику визначення шкоди і розміру збитків. Ну, там таке дуже довге названня, але суть така, що визначається шкода, і ця методика розрахована тільки на юридичних осіб всіх форм власності, форм установ, тобто про фізичних осіб ми не говоримо. В цій методиці є такі три основні теми, мети, можна так сказати, для чого, в принципі, ця методика. Це визначення реальних збитків, якщо майно зовсім зруйновано. Є визначення опущеної вигоди, якщо, ну, ми розуміємо, да, зірвані контракти тощо. І є третя мета, коли потрібні кошти для відновлення майна. Ну, одразу хочу сказати, що фонд держмайна безпосередньо оцінкою не займається. Ми займаємося рецензуванням оцінки, якщо це стосується тільки державного майна. Поки що так. Тому, якщо у вас там зруйноване майно, то, звісно, ми вважаємо, що вже відповідно до цієї методики треба починати. Там є такі, знаєте, поняття, як підготовчий етап. Тобто можна вже збирати документи, по-перше, це правоустановчі. Ну, щоб було зрозуміло, що це майно належало самі відповідно юрособі до війни. Далі фіксація фактів, тобто звернення до поліції. А якщо говоримо, наприклад, про державне майно, так, яке знаходиться в оренді безпосередньо на підконтрольній Україні території, наприклад, Запоріжжя чи Запорізький район, і воно було пошкоджене або повністю зруйноване, тоді орендар звільняється від орендної плати? Нема такої, що якщо пошкоджено, то звільняється. Наразі от пільги, які є, вони є. Якщо тимчасово окупована, як я вже казала, то звільнена. Якщо це підконтрольне, 50%. Але ми розуміємо, якщо територія підконтрольна і сталося таке, що майно зруйновано, то, звісно, орендар не може продовжити свою діяльність, він звертається до нас і, звісно, ми договір розриваємо, припиняємо. Скільки загалом державний бюджет недоотримав коштів через повномасштабну війну і через те, що певні території знаходяться нині в тимчасовій окупації? Ну, можу сказати, за сьогодні поточний рік, 23-й, в середньому за 5 місяців ми від оренди недоотримали 5 мільйонів. Ну, тобто мільйон в місяць. Недоотримання бюджету. Ну, є таке. Ми, власне, на початку трохи згадали про це приватизація, так? Чи можемо сьогодні про неї говорити і чи, власне, відбувається вона? Приватизація, як і оренда, з початком війни теж була призупинена. Ну, але якщо по оренді я вже можу казати, що з червня ми вже працюємо по оренді, то приватизація, вона почала відновлюватись з вересня 2022 року, але не по всій Україні. Якщо ми кажемо про Запорізьку область, то наразі вона ще стоїть на паузі, бо ми знаходимося, відповідно наказу, територія зона активних можливих бойових та тимчасово окупованих, то ми чекаємо. Але хочу зазначити, що це не означає, що ми не працюємо. У нас дуже багато об'єктів, які ми можемо готувати. Тобто ми збираємо документи, аналізуємо, і як тільки відновиться приватизація, ми хочемо швидко, так скажемо, включитися в цей процес, щоб держава отримувала кошти. Більш того, хочу додати, що якщо наразі є бажання приватизувати, нам потрібні такі заявки потенційних інвесторів, дуже потрібно. Тому якщо ви бачите якесь там приміщення, да, бажаєте його придбати, ви не знаєте про нього. Плюси його, мінуси, ціну і таке інше. Будь ласка, звертайтесь з заявою до нас. Ми відпрацюємо об'єкт. І далі вже на сайті, аналогічно як є Arenda.gov.ua, так і Privatization.gov.ua. На Privatization.gov.ua там є перелік майна, який пропонується до приватизації. Теж можна переглянути весь перелік і про об'єкт узнати вже більш детально. Тобто готові, не готові до аукціону, там ціна, яка все буде
Тобто ми готуємося до приватизації. Запоріжжя на паузі, але ми готуємося. У нас є майно, яке у нас залишилось, таке позастатутне майно, є таке поняття. Воно теж може приватизуватися. Приміщення для офісів. Точно так же буде приватизуватися. Попри те, що Запоріжжя безпосередньо розташоване поблизу лінії фронту, Запорізький район, так які тенденції в нас спостерігаються? От попри це все, люди не бояться звертатися, от хочуть брати і потенційно в оренду, і цікавляться, що помічаєте? Місто Запоріжжя стало прихистком для внутрішньопереміщених осіб, для підприємців, які мають змогу подовжити свій бізнес. Тому звернення такі, звісно, є. Пані Владислава, я вам дякую за розмову. Будемо дивитись на тенденції і чекати, власне, на зміни. Дякую.